ставлять підписи та печатки. Це у Дніпрі на алеї пам'яті спецпогашення нової марки. На ній зображений козак, який схилив голову над могилою свого побратима. Автор – це художник Олег Шупляка. Марка була взята по ескізу картини «Журба». Подію приурочили до сьогоднішнього вшанування загиблих захисників України. Це дійсно вкрай важлива марка. Це марка про тих, завдяки кому ми наразі знаходимося тут, завдяки кому наші діти підуть до школи. Саме цей день став однією з найстрашніших сторінок в історії Донбасу, коли наших бійців підступно вбили в Іловайському котлі. В'ячеслав каже, тоді втратив 15 побратимів. Коли ми вийшли за перше кільце оточення, думали, що так спокійно ми вийдемо з цього Іловайська. Але коли колона вишикувалась посеред скошеного поля, її почали розстрілювати з усіх видів озброєння. Аби підтримати родини українських захисників, у відділеннях пошти люди вже купують марки. 3 гривні з продажу кожної підуть на допомогу дітям загиблих героїв. Долучилася до благодійності і Інна Євгенівна. Від початку вторгнення, розповідає, колекціонує різні тавро. Зараз печальна історія, але це наша історія. У мене чудовий онук, йому 7 років. Я його люблю. Я йому це залишу на пам'ять і розповім про цей страшний час. Загалом тираж марки «Вічна пам'ять» – 500 тисяч екземплярів. У Дніпрі – 3 тисячі поштових блоків. Аймін Арнаут, Олександр Довгань. Новини 11-го каналу.